природоохоронна операція «Першоцвіт» екологічної інспекції стартувала 1 березня. Сьогодні маємо нагоду навідати найгарячішу адресу продажу підсніжників на трасі біля Вороновиці. Зазвичай природоохоронна операція «Первоцвіт» стартує у лютому. Нині на дворі березень, а підсніжники ледь почали де-не-де розкривати пелюстки. Втім, заробітчани з Вороновиці мають багаторічний досвід. Вздовж траси з десяток підлітків із букетами. Але зупинятися біля них неефективно, хіба що квіти вилучити і виховну бесіду провести. А протокол можна скласти лише на повнолітню особу. В лісі знайшлися і такі. Доброго дня, йдіть сюди. Тікають, огризаються у відповідь, але ж чудово знають навіщо. Штраф вже серйозний, і в суді можуть не спрацювати класичні аргументи. Мовляв, нема за що дітям хліба купити. Та й діти поруч. Також збирають червонокнижні, пропонують букетики на трасі. Обличчя порушників екоінспекторам добре знайомі. То ж саме майже без змін. Трохи підвищились штрафи. В гривнях це виходить 2700 до 3655 гривень. Півгодини перечекали обабіч дороги. І на зворотній траєкторії знову ті ж самі люди з тими ж букетиками. Ближче до Вороновиці бабусі між віниками та мітлами теж приторговують підсніжниками. Реакція, як вгладіли екоінспекторів, миттєва. У рейдах також муніципальна та національна поліція, а безпосередньо в лісах пильнують лісівники. На громадян, які незаконно заготовляють червонокнижні рослини, будуть накладатися адміністративні штрафи в розмірі від 340 до 510 гривень, на посадових осіб від 510 до 850 гривень з конфіскацією добутого. Справа в тім, що сьогодні культури, населення в нас ще не відшліфовано, не доведено до кінця. Люди не розуміють цієї шкоди, наносячи якою, зриваючи ті самі підсніжники чи інші квіти. Тому ми створили рейдові бригади. Я вважаю, що це дуже потрібна робота. Усім чоловікам учасники рейду радять не економити на трояндах чи орхідеях для коханих жінок. А хочете здивувати підсніжниками – везіть на екскурсію до весняного лісу. Юлія Черкашина, Валерій Черкашин, телевізійні новини Вінниччини.